Останні стосунки чому в тебе завершилися? І скільки вони тривали? Це близько півроку, типу, та я зрозумів просто, що ти не моя людина якось. От як ти це зрозумів? А я знав, що ти це запитаєш, реально. Ну, блядь, тому на що казав тоді? Ну, то, дивись, коннект або є, або просто його немає. Все. Ну, типу, я розумію, якщо ми на одному вайбі, якщо ми йдемо до якихось спільних цілей, типу, якщо ми там разом розвиваємось. Боже, це Тарас Цимбалюк у нас зараз на одному вайбі. Спільні цілі. Ні, але півроку, типу, 6 місяців бути з дівчиною і не відчути один вайб. Це... Та люди ж не зразу показують там, наприклад. Таке буває, що люди там перше в масці, а потім такі хопа, і на тобі своє лице справжнє. А що от таке в тебе було? Щось Що ти ти... трошки сліпий, Назар. Я? Ну, тобі в масці. Це. Що в мене такого було? Ну, дивись, типу, я На просто... Хеллоуін йшов, а Та. вона в костюмі свині. Ого. Показала своє лице. Ні, ну просто ми розійшлися поглядами на життя, скажімо так, банально. Ну, мої цілі не співпадали з її цілі, мої цілі з моїми, отаке. Вона поїбалась з кимось? Або так.